Слава Ісусу Христу! У цей скорботний, глибокий день наша Мати Церква взяла нас, своїх дітей, за руку і привела на Голгофу. Привела, щоб показати нам зневаженого, збичованого, опльованого, розп'ятого і померлого на хресті нашого Спасителя. Хтось може сказати, як можна на таке видовище дивитися? Хочеться відвести очі. Можливо, не бачити тої жорстокості, тої крови. Але саме наша любляча Мати Церква запрошує нас сьогодні не відводити своїх очей, але щораз то пильніше вглядатися в обличчя нашого розп'ятого і померлого Спасителя. Що ж ми там сьогодні запрошені побачити, відкрити, пережити, а навіть отримати? На кого ми сьогодні споглядаємо у цю великодну Страсну П'ятницю? Ми пригадуємо в тих євангельських читаннях, коли Пилат вивів перед очі народу скатованого, збичованого Христа в багряниці, в терновому вінку, він сказав: «Ось людина, це чоловік». Ми сьогодні і покликані побачити правду. Правду про людину в обличчі розп'ятого і померлого Христа. Ми сьогодні запрошені не так плакати над ним, як це робили єрусалимські жінки, але над собою. Тому що розп'яття і смерть Христа – це не тільки про нього. Це є правда про нас, про мене і про тебе, дорогі брати і сестри. Коли Христос помер на хресті, упали усі маски. Була здемаскована та, можливо, трагедія, найглибша, найбільша, яка сталася з людиною. Розп'яття – це було видом найгіршої смерті, коли той, хто розпинає, хотів забрати не тільки життя, але й гідність від тої людини. Сьогодні в обличчі скатованого Спасителя ми бачимо спотворену красу нашого з вами обличчя, спотворену гріхом, насиллям людини по відношенню до людини. Той, хто мав бути віддзеркаленням божественної краси, гармонії, світла у тому світі, сам себе спотворив гріхом. Тому розп'ятий Спаситель сьогодні є таким дзеркалом, яке запрошує кожного з нас вглянутися і побачити себе. Той, хто простягає руки до гріха і беззаконня, думаючи, що це солодке, гарні обгорці, світле, подивіться на пробиті цвяхами руки Христа. Оте, що виглядало привабливим, насправді є цвяхами у ваших руках. Ми часом шукаємо, як обійти певні проблеми. Часом ходимо кривими грішними стежками, засідаючи на раді нечестивих. Погляньте на пробиті цвяхом Христові ноги. Це про вас.
якщо ви своїми життєвими стежками втікаєте від Божої істини. Погляньте сьогодні на терновий вінець на голові Спасителя. Ось що таке людська земна слава. Ті, що в неділю кричали йому «Осанна», сьогодні поклали на його голову терновий вінець руками римських воїнів. Ось що є насправді з вами, кар'єристи, які дбаєте лише про власну людську славу у тому минущому грішному світі. Погляньте, як справді минає земна слава. Сьогодні на Христі ми бачимо розп'яту істину. Коли людина зневажає правду, розпинає істину, тоді все стає несправедливим у її житті. Немає ні справедливого суду, ані навіть можливості чітко ясно розрізнити добро і зло. Сьогодні Христос вмирає на хресті і каже нам правду про наше з вами земне життя. Кожен з нас опиниться на тому хресті. Смерть є єдиною певною подією у нашому житті. Але хтось може сказати, а що робити? Так виглядає, що ці обставини людського життя та жорстока правда про нас показує, що ми начебто є в полоні, ми є в кайданах. Як вирватися з того замкнутого кола гріха, який веде до смерті? І сьогодні ми бачимо в розп'ятому Спасителі щось такого, чого немає в нашому з вами особистому, людському, лише горизонті і житті. Каже пророк, дивитимусь на того, кого прокололи. Чому він так підкреслює поглянути на той момент проколення? Ми знаємо, що для того, щоб перевпевнити, що Христос помер, сотник копієм проколов бік Христа. І з нього виплинули кров і вода. Він, можливо, не розумів, що робить. Він розкрив джерело. Святий Іван Златоуст каже, що та вода, яка виплила, це і вода хрещення. А ця кров – це і таїнство Святої Євхаристії. Тобто, вмираючи на хресті, Христос оживотворив усіх тих, які є сказані на смерть. Він відкрив вихід для тих, хто потрапили у безвихіддя. Тому на хресті ми бачимо Спасителя, який сам про себе сказав, «Я є дорога, істина і життя». Серед смерті відкрите дивне джерело без смерті. Тому його смерть ми називаємо смертю животворящою. До країни мертвих прийшов життєдавець, щоб спали кайдани гріха і смерті. До тих, хто опинився в безвихідді, приходить той, хто каже, ось я дорога. Ходи зі мною, я поведу тебе у життя. Тому Великодна п'ятниця, момент смерті Ісуса на хресті став поворотним моментом в історії смертних, яким відкрилася дорога до життя, від смерті до воскресіння. Дивитимось на того, кого прокололи. Розп'яття, смерть нашого Спасителя сьогодні відзеркалює якусь особливу, глибоку правду про Україну. Що бачить сьогодні український народ, вглядаючись
у цю Великодну п'ятницю 2023 року в обличчя скатованого, померлого Спасителя. Папа Франциск неодноразово говорив, що велика війна завжди є пов'язана з великою брехнею. А першою жертвою війни є істина. Так сьогодні неправди багато. Говорить про нас той, хто забирає нам право на існування. Сьогодні, вглядаючись в розп'яття Христа, ми бачимо розп'яту Україну. Ми бачимо, що ми сьогодні, як народ, як держава, переживаємо момент Голгофи, момент Великодної п'ятниці нашого народу. Але і сьогодні нам каже пророк, погляньте на того, кого прокололи. Бо сьогодні там на хресті для нас, сказаного на смерть народу, відкривається дорога, істина і життя. Сьогодні на хресті відкривається нам джерело нашої стійкості, здатності витримати, здатності лишитися людиною в нелюдських обставинах. Сьогодні з проколотого боку Христа до нас з вами, дорогі брати і сестри, українці, випливає джерело вічного життя. Найтяжчих часах нашої історії, коли хотіли, щоб українців не було, що було джерелом нашого виживання? Таїнство хрещення. Багато з вас, можливо, ще пригадують, як в найтемніших совєтських часах, в приватних домівках, за закритими дверима, наші батьки невтомно хрестили своїх дітей. Бо знали, що таїна хрещення робить нас учасниками смерті і воскресіння Христа. Вони там вливали в нас життя вічне у таїнствах підпільної, скатованої, сказаної на смерть, але істинної Христової Церкви. У всіх наших маленьких спільнотах, навіть в тюрмі, кожного дня наші священники невтомно служили божественну літургію і кормили Євхаристією свій народ. Хтось може сказати, як можна? Не у величавому храмі, але в казематі, в тюрмі служити божественну літургію. Я те спитав у одного священника, який це пережив. Він зняв свої окуляри і каже, ось, це була і чаша, і дискос. Без Євхаристії ми би не вижили. Сьогодні, у цю Великодну п'ятницю, ми бачимо, що в історії українського народу страждання і смерть ніколи не матимуть кінцевого слова. Великодна п'ятниця не є вічною. Вічним лише є Христове тридневне воскресіння. І тому смерть Христа на хресті, навіть наші страждання, справді стають поворотним моментом в історії нашого народу. Коли ми склали Христа до гробу, його бездиханне тіло, почався момент очікування воскресіння. Давайте ми сьогодні вийдемо з храму, подивимося на нашу батьківщину, навіть на наші зруйновані міста і села, на зранених людей з надією на воскресіння. Ми так чекаємо миру. Але цікаво, що в момент смерті Христа на хресті все замовкло.
До його розп'яття так багато було шуму, крику, пропаганди, брясання зброєю. Коли Христос віддав Духа в руки Небесного Отця, все замовкло. І почалася субота. Спочинок, коли у гробі спочиває цар слави, який очікує свого воскресіння. Давайте будемо молитися, очікувати, навіть вмирати за те, щоб до цієї днини світлого воскресіння України Спаситель допровадив усіх нас. Вдивляймося в Його рани і побачмо джерело життя, стійкості і надію на воскресіння. Слава Ісусу Христу!